сестри, цей тандем намагає нам махати кулаком. Так ось, два високих, потужних, справжніх українських чоловіки, Порошенко з Ничко їм покажуть, що таке тандем, правда? І це буде інший тандем. І тому спочатку я з величезною приємністю хочу передати вам отакенний 2 метри 4 сантиметри привіт від Віталія Кличка. Він просив склонитися вам, дорогі, низько-низько за вашу мудрість, за ваш патріотизм, за вашу справжність і сказати, що ми віримо в те, що 25 травня Хмельницький покаже найкращий по Україні, наймудріший результат. Нам потрібні вибори в один тур. Чому в один тур? Бо до другого Україну можуть знищити. Вони сьогодні щодня нас знищують, розумієте, щоб у нас не було легітимного президента. А він нам дуже потрібен. Для того, щоб у нас був легітимний верховний головнокомандувач, який служив армії. І який знає, як віддавати накази військовим, як охороняти Україну. Нам потрібен легітимний генпрокурор, якого може призначити тільки Верховна Рада за поданням легітимного президента. Для того, щоб цей прокурор почав справжню боротьбу з корупцією, щоб він подав нарешті ось ці подання на зняття депутатської недоторканності сепаратистів з депутатськими мандатами, які мають уже оці всі Сестерьови давати покази в Генпрокуратурі, а не сидіти в Верховній Раді. І тому я дуже прошу, я звертаюся в першу чергу до хмельничан, бо вони більш відповідальні, ніж чоловіки. 25 числа не дамо їм проспати, правда? Розбудемо, разом вип'ємо кави, підемо на вибори, проголосуємо в один тур і заощадимо на другому турі 1 мільярд євро. Краще 3 мільярд євро на армію піде, правда? На лікарні, на пенсії, на дитячі садочки, тільки не на розбрат у політиці. Просимо вас про це. Нам сьогодні потрібен президент з такими якостями. Він має бути економістом, бо в нас страшенна дірка в економіці. Він має створювати, вміти робочі місця, бо я знаю, що для Хмельниччини дві головні проблеми. В Росії дві головні проблеми – дураки і дороги. У нас дураків ми вигнали, слава Богу, залишилися дороги і безробіття. І ми маємо з вами вирішити ці проблеми, правда? І це має бути людина, яка вміє, досвід знає, як створювати робочі місця. І третє, це має бути дипломат, який зможе примусити весь світ так само рахуватися з Україною і виконувати свої зобов'язання перед Україною, щоб разом ми зупинили Путіна і той тандем. А ми це з вами, правда, зробимо. І ви знаєте, хоч сьогодні і такий день важкий, коли ми згадуємо наших хлопців, які... Так само у Хмельницькому лягли за Україну. Ми маємо зробити все для того, щоб кожна краплинка їх крові не була даремною, правда? Щоб ми могли дивитись вам в очі, через дві рік звітувати, що ми зробили. Бо я спущуся зараз зі сцени, і там чекають люди, щоб запитати, де наші пенсії, де зарплати. Маємо це зробити, тільки разом. Я передаю слово своєму колезі, своєму земляку, прекрасному політику, громадському діячеві Миколі Томенко. Слава кожному хмельничанину і хмельничанці! Слава Україні!